Вітаю усіх, хто приєднався до «Файного ранку». Ви дивитесь новини. У студії працює Марія Котенко. Через пориви вітру станом на 6 ранку в області 14 населених пунктів залишились без світла. 4 у Заліщицькому районі, 7 у Збаразькому, 1 у Підволочиському та 2 села на Чортківщині. Розповів новинам оперативний черговий управління цивільного захисту населення облдержадміністрації Анатолій Круг. За його словами, ці села обслуговує 67 електропідстанцій. Їхню роботу з 8 години відновлюватимуть бригади енергетиків. Через ремонтні роботи сьогодні тимчасово відключать світло в окремих житлових будинках Тернополя, розповіла новинам прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. За її словами, з 9 до 13 години світла не буде по вулиці Назарія Яремчука від 1 до 23 будинків та по вулиці Виговського у 2 та 4 будинках. У 7 годині розпочалася акція пам'яті жертв Голодоморів Сопричастя. Організовує її спілка української молоді, повідомила співорганізатор Леся Голик. Триватиме акція 33 години. Акція включає в себе таких три основних етапи – це піст, молитва і добра справа. Тобто відмова від їжі або від якихось інших вигод, від кави, від соціальних мереж. Молитва – це і молитва о 16:00, а також протягом всього цього часу молитися за тих людей, які загинули. І добра справа – засадничу, коли ця акція розпочиналася лише, то вважалося, що в цей день, коли ми відмовляємось від їжі, то ці кошти можна витратити на придбання якихось речей чи пожертвування коштів на якусь добру справу. Вона не потребує жодної реєстрації, жодного висвітлення в соціальних мережах. Ми поширюємо інформацію, ми поширюємо подію, але ми не потребуємо зголошень від людей. Адже це персональний такий внесок, персональний вклад в те, аби цей час був трохи інакше побудований, трохи більше подумати про українців, які не дожили до цього часу, не розвіялись по цілому світу і не продовжують українську справу тільки через те, що їх втратили голодом у голодоморах, геноцидах українців в нашій історії. Завершиться Сопричастя в суботу о 16 годині. Акція одночасно пройде в усьому світі, де є українська діаспора та спілка української молоді, повідомила заступник голови краєвої управи спілки української молоді в Україні Леся Голик. За її словами, Сум є у 12 країнах світу. Вперше акція Сопричастя стартувала у 2003 році. У Тернополі з 24 листопада запрацює фабрика Святого Миколая. Там збиратимуть і пакуватимуть подарунки дітям у межах акції «Миколай про тебе не забуде». Фабрика Святого Миколая діятиме у підвальному приміщенні церкви Святого Йосафата на вулиці Лучаківського. Про це повідомила одна з організаторів акції Ірина Бревко. За її словами, охочі можуть долучатися до акції та приносити для дітей солодощі, іграшки, канцелярське приладдя, засоби особистої гігієни. Також волонтери виготовлятимуть пряники, які вони продадуть на благодійному ярмарку. За виручені кошти придбають подарунки дітям. Ірина Бревко розповідає, що у Тернополі 13-й рік поспіль проводять акцію «Миколай про тебе не забуде». Волонтери збирають і розвозять подарунки близько 2000 дітей із малозабезпечених сімей віком до 12 років. Списки оновлюють щороку. Це останній випуск новин «Файного ранку». У студії працювала Марія Котенко. На все добре.